Вітаю всіх, мої дорогі друзі, в нашому садочку. Оце в мене тіс. Вже давненько я хотіла його підстригти, але все, ну, потрішечки підстригала, але не знала, що з нього вистригти. І оце зараз вже такий підвечір. Правда, вітер у нас розгулявся. Ну, такий вітер гуляє цілий день. Ну, будемо пробувати щось вистригати з цього тіса. Ось підстелила тут простирадло під нього старе. То буду щось пробувати. Оце це ще навесні, коли був мороз і були молоді прирости, вони підмерзли. І оце залишились такі. Я їх і підстригала, але все рівно ж ось це позалишалося. Ну, це не страшно то. Це будемо стригти. Це тіс ягідний у нас, а це в нас пірамідальний тіс. Я його стрижу ну, таку в округ спіралькою. Спіралькою такою. Ну, такий він уже величенький у нас. Ну, колись, може, буде видно, гарно видно. Ну, вже чуть-чуть. Я думаю, що трішечки видно цю спіральку, ну, потихеньку вистригаю. Ну, а цей такий великий вже як монстр став. Я не знаю, що з нього вийде, ну, щось будемо пробувати. І поступово я вам буду показувати. Чоловік займається, він продовжує накривати. Нам недавно тільки привезли метал на дах нашого. Ну, ще я вам показувала, що він робив. Ой, дах, укриття під машину. І он зараз він оце на даху, там листиці прикручує. Видно вам. Ось такий дах виходить у нас. Ще роботи багато, ще он там, ну, треба накривати, але це все буде не скоро, бо сьогодні він уже працює, вже відпустка закінчилася, так що, ну, коли є час, тоді робить. Ось потихеньку, так що будемо займатися. І я потім буду вам показувати. До речі, дякую за добрі слова всім в адресу мого чоловіка. Він дійсно в мене такий на всі руки майстер. Ну, це я за нього всім кажу дякую велике. Тут під цим дахом, я вам вже показувала, я якось стригла свою сантоліну. Вона так гарно відросла. Подивіться, які гарні кульки з неї. Кущики такі гарненькі повиростали. Це сиза, а та зелена. І я оце дивлюся. Тут постійна тінь буде, ну, тільки ввечері, тут сонечко, це вечір зараз, і на вечір сонечко, звідтіля воно якраз іде, ось там, і воно якраз буде світити тут на вечір. І я оце думаю, чи не прибрати одну сантоліну звідтіля і не посадити сюди широколисту гортензію. Ну, я ще поспостерігаю. Як воно далі буде. Якщо все добре, то, мабуть, одну із сантолін я приберу і посажу сюди широколисту гортензію, щоб їй тут було гарно. Бо в мене такої глухої тіні ніде нема. А тут, якщо буде, то якраз буде гарно їй зростати. Ну, ось, дивіться, що в нас вийшло. Деякі гілочки я обрізала, вивільнила, і ось така споруда в нас, споруда, ось таке, бачите, такий тіс, і ось дуже багато, бачите, дуже багато нарізала, і відерце замочила в кореневіні живці, попробую ще, ну, зробити з них живці і нові саджанці. Я вже якось робила, у мене вже один живець зростає. Ось, і ось знову зроблю. Не знаю, видно вам.
хоч видно, тепер став рододендрон за ним, а то його зовсім не видно було. Ось бачите, з цієї сторони. Ось так вивільнила ніжки йому. Це ще не остаточний варіант. Можливо, потім ще щось прибереться, а може отак і залишу, не знаю. Ну, а взагалі потім я буду це все стригти, щоб воно таке більш заростало, таке пишніше. Знімала вам, показувала, потім побачила ще одну гілочку тут і обрізала тільки що. Ну, ось так, якось так. Це ще, я ж кажу, не остаточний варіант, але, ну, побачимо, що буде далі. Будемо в процесі щось ще підрізати, щось ще буду дивитися, може, ще щось обріжу. Ну, а поки так. Ну, а далі я вам покажу те, що я робила до цього. Теж стригла ялівці. Ось і що я підстригла, що там в мене вийшло. А ось тут біля ялиночки Хупсі я посадила свій живець. Ну, це ще було раніше, я його посадила. Він зростав в горщику, був закопаний, а потім якось після дощу я його зробила йому перевалку, там вже коріння було гарно заплетений горщик. І я йому зробила перевалочку, і він тут гарнесенько ось зростає. І оцей вже я буду його формувати більш такою кулькою, щоб він щільненький такий, гарнесенький був. Будемо його стригти. Ось. Зараз вечір. Ну що, дивилася я на цю тую давно вже. І хотіла її підстригти, ще більше підняти. Я її навесні піднімала, ніжки. От. Бачите, отам обрізала. І зараз знову обрізала. І отак верхівку отут повністю підстригла. Це все робити краще, коли вона маленька, а не тоді, коли вона така велика, тому що зразу ви формуєте її щільненькою такою. От ту, що я вирощую з живця, ту дійсно я її формую така щільненька, гарненька туєчка. Ну а цю я трішки впустила. Я підстригала її, але підстригала так кінчики. Я так потрішечки підстригла, щоб вона. А потім бачу, сильно близько я її біля доріжки посадила, і бачу, що вона з кожним роком розростається і заважає. А тут вона над нею абрикоса, і ось вона не росте така висока, не дає їй це абрикоса, мабуть, не знаю. Можливо, не вистачає сонця. Ну, це вона зростає у мене з 15-го року. Якщо я не помиляюся, да, з 15-го року зростає. Ось така туя санкіст. А уже живець зовсім по-іншому виглядає. Ось, ну і ще дещо підстригла. А тут зростає моя туйка вирощена із живця, оце туя санкіст, яка росте біля хати, що ми тільки що стригли. Ось вона така вже, мабуть, сантиметрів 50-60, от десь так. Ось така вона вже підросла. Зростає вона тут з 21-го року, і вже от така виросла. Була ж зовсім малесенька. І ось я її постійно так стрижу. Ось, і вона така щільненька, гарнесенька. В один стовбур йде, да, в один стовбур йде. Гарно. Тут під парканом у мене зростає ялівець козацький. І я не стала чекати, поки він зросте великий, я вирішила його вже зразу почати його стригти. Ось пообрізала зайві гілочки. І ось роблю такі видовжені, як листообразні такі гілочки. Щоб вони не повністю лисі отут були,
А щоб отак от заростали, ну вони щоб як листочки такі видовжені були. Ну, зайві прибрала і оце залишила. Нехай заростає. І ось іще одна туя. Не знаю її назви, але вона така маленька карликова. І вона вже розрослася і була ну зовсім не гарна, така розвалюха, можна сказати так. І я її обрізала всередині, залишила 5 ніжок. І буду тепер формувати її шапочки, такі кульки. Бачите, 5 ніжок. І буду отак все повистригала. Бо дійсно вона тут лиса якась була, ну зовсім не гарна. Ну, ось така вона буде в мене тепер. Тут біля неї туя Даніка зростає. Ось так. І ось тут біля калітки з другої сторони ну, нашого садка. Я вже показувала, тут зростає у мене ось так, теж козацький ялівець. Ось бачите, скільки я його зрізала, стільки гілок тут. Він так заріс. І теж я вирішила його стригти такими, ну як листям, не знаю, як такі подовженими такими гілочками. Оце все зістригла. Тут теж зістригла. І згодом він заросте, такий зробиться, ну, такий щільненький. І там все те, що так повистригала. Зайві гілочки вистригла, залишила тільки такі міцні, гарні гілки. Ну, нехай тут зростає. Ось такий ялівець козацький. Ну, а це піде зараз на мульчу. Буду мульчувати там лохину і все інше, що полюбляє кислий ґрунт. Нарешті одна квіточка вже розцвіла в цього гібіскуса. Це той гібіскус, який я вам розповідала, що він в мене ну, не цвів практично, а зріс в іншому місці. І я оце його пересадила в тому році восени. І він тепер, бачите, який він високий, гарнесенький. І ось багато пуп'янків, дуже багато, на кожній гілочці багатенько пуп'янків. І ось перша квіточка вже розцвіла. Він такий колір вишневий, такий дуже-дуже такий насичений. Я показувала інший, але він зараз покажу. Він такий більш рожевий, а цей такий темно-темно, такий вишневий, винний колір. Дуже гарно. Тут у нас зростає редька, яку я сіяла, я вже показувала. Ми трішки змінили їй укриття. Більш таке зробили, щоб було куди їй зростати. Ось накрили агроволокном. Зараз я приберу це все. Покажу вам, що тут у нас наросло. Ось наша редька, яку ми разом з вами сіяли. Гарні сіянці. Ці більше такі більш гарніші, тут трішки менше щось зійшло. Ну, все залежить від насіння. Зараз я гарно пролью і знову накрию. І вона, бачите, чистенька, нічого їй не пошкоджило, тому що ну, агроволокно воно захищає від цих шкідників і зберігає вологу в землі. Але вона трішки витягується, я їй залишу її трішки під сонцем і потім накрию. Нехай вона отак ще полью гарно. Почав квітувати ще один гібіскус.
Ну, такий гарненький, височенький вже виріс. Така квітка гарна. Ось такі квіточки. Це один із сіянців, яких я розсаджувала по садку. Ну, доволі декілька їх є у мене. Я зараз і не порахую. Але можна раз, два, три, чотири, шість, мабуть, якщо я не помиляюся. Ось іще один красунчик. Та, мабуть, більше, тільки не всі квітують. Ось тут теж квітує, вже такий височенький, гарненький. Багато він порослі дало, треба все пообрізати внизу. Тут сідач біля нього зростає. Ось, ну, ось так в парі ростуть. Почав вже зеленіти фантом. Ось такі вже зелені відцвівші квіточки в нього. Ось такі гарні волоті. А це нові біленькі поки ще розквітають. Ті самі перші, які були, квітували. І внизу теж. А це недавно розцвіли. Тамарікс. Подивіться, який він високий вже зробився. Виріс. Схожий на ялинку. Дивіться, які в нього... Як ялиночки такі. Гарненький. А тут далі продовжує квітувати. Вже декілька квіточок випустила. Гібіскус болотний. Вже не один, як я вам спочатку показувала, вже багатенько і кожен день буде квітувати. Там далі керія і другий гібіскус. А ось і керія красуня. Жовтенька така, гарненька. Підгоріла, правда? Ну, нічого. Зате квітує. Нові пагони дала і квітує. А тут гібіскус. Такий гібіскус.